Гармата! Постріл! Так, артилеристи 2-го стрілецького батальйону 67-ї окремої механізованої бригади ДУК працюють поблизу Кремінної. Командир розрахунку Кріт передає координати навіднику гармати Яцику, а той робить постріл. Стріляють по ворогу снарядами, які мають дальність більше 10 кілометрів, каже Кріт. Гармата іноземного виробництва, можливо, навіть американська, точно не наша, це є 105-й калібр, це є снайперська гармата у світі гармат. Нею можна попасти, скажімо так, майже білці в око. Зазвичай ми не знаємо, що насправді відбувається, але для підняття духу нам повідомляють, що ми попали в бліндаж, у людський фактор противника. 4-5-3. 0-2-8-4. Так. Це є місце навідника. У нього є ричаги вертикального і горизонтального наведення. Також є прицільний пристрій, цифри. Людині головне довести всі, в навіднику довести всі цифри, і навідник все зробить чітко. Тут стоїть у нас заряджаючий. У нього також дуже відповідальна робота. Він відкриває казьонник, заряджає снаряд, зачиняє і доповідає, що заряджено. Також в розрахунку є споряджаючий. Споряджаючий все складає докупки і приносить прямо нам сюди під ніс, щоб ми тільки зарядили. Перед тим, як запустити снаряди, їх зважують, розповідає навідник гармати з позивним Яцик. Ми важимо для точної, щоб була точна інформація, яка вага цього снаряду. Бо чим важчий чи легший снаряд, вони літають по-разному. Тому ми ті дані вводимо в крапиву для точної стрільби. Це залежить, чи не йду разом з вкрученим штатним стрілком, чи без тут штатного стрілка. Переважно від 14 кілограм до вага в стандартних снарядів. Також для злагодженості та зручності в роботі всі снаряди артилеристи сортують. Снаряди у нас бувають різні, в тубусах картонних, в пластикових, активно-реактивні, осколочно-фугасні. Наші козаки все розпаковують. Складають відповідно до партії, це наш перший закон, це все повинно йти з однієї партії. А далі ми працюємо по вазі. Заступник командира батальйону з артилерії Роман Безкостий каже, ситуація на напрямку, де працюють, важка. Ситуація стабільно напружена, ворог по всій лінії фронту зараз проводить активні наступальні дії. На нашому напрямку він проводив активні дії близько там 2 тижні назад, ми дали їм відсіч, і зараз трохи було декілька тижнів, так можна сказати, умовно спокійніше. Сьогодні ворог також пробував проводити штурмові дії, ну, в нього нічого не вийшло. В загальному ситуація, ну, є складною, але контрольовано. Постріл! Богдана Савицька, Суспільне новини.